За словами керівника проекту у Івано-Франківську Михайла Джуголи, лише 24 з 41 депутата проводять особистий прийом громадян. Лише два депутати взагалі не проводять прийом виборців. Цікаво, що це керівники фракції, тобто керівник фракції «Свобода» Роман Онуфрієв, керівниця фракції «Самопомочі» Ірина Кулинич. Решта депутатів з них там з троє з депутатів Івано-Франківської міської ради переважно проводять прийом. Не персонально це роблять їхні помічники. Решта депутатів здійснюють прийоми з певними порушеннями, тобто вони можуть здійснювати їх не за графіком, раз на місяць не проводити його, проводити там раз в два місяці і так далі. Аналізували депутатів, розповідає аналітик проекту Віталій Світлик, за 21 критерієм. Є пункти переліки, які згідно законодавства депутат повинен виконувати. Ці пункти передбачають собою доброчесність і виконання ними їхніх повноважень. Тому ми, крім тої критики, яку ми їм надаємо, тобто це є зауваження, не так критика, як зауваження, оскільки більшість депутатів навіть не знають, як вони згідно законодавства повинні виконувати свої депутатські повноваження. Тому ми їм ще в кінці року, як ми робимо цей аналіз згідно 21 критерія, ще надаємо рекомендації для покращення своєї роботи. Ми спробували зателефонувати до депутатів міської ради Ірини Кулинич та Романа Онуфрієва, аби дізнатися їхню думку щодо цього моніторингу. Проте за телефонами, що вказані на сайті міської ради, ми не змогли додзвонитися. Галина Марійчина, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».